Ми військовослужбовці десантно-штурмових військ, а саме підрозділ протиповітряної оборони. Ми працюємо на цій лялечці, яка називається «Стріла-10». Призначена вона для знищення низьколітючих цілей. На даний момент ми знищили з цієї стріли новітній російський винищувач Су-35. Ми самі не літаємо та іншим не даємо. Швидко відпрацювали, швидко відкотилися в безпечне місце. Для того, щоб пліч-о-пліч з нами нищити ворогів, потрібно холодний розум, навички водіння, тому що механік-водитель має як мінімум 60% відповідальності. Він має довести, замаскувати техніку, щоб знищити ворожу авіацію, знищити з такого місця, з якого вони нас не побачать. Потрібен далі оператор, який зможе побачити та встигнути зреагувати на повітряну ціль. Потрібно мати мотивацію захищати свою рідну землю. Ми, якщо людина не вміє, ми її швидко навчимо, тому що ми справжні професіонали. Десантно-штурмові війська завжди перші.